Від початку року в нашій області трапилися майже 1800 аварій, у яких більше 400 людей отримали травми. А для десятків сімей вони обернулися непоправними втратами. В нас ДТП з загинувшими є ріст, і це становить на 12% порівняно з минулим роком. В нас загинувших це як і під час ДТП, і так, як в кінці ДТП, тобто в лікарнях через деякий час. На даний момент, на сьогоднішній день, в нас 64 особи, які загинули в ДТП. Того року було в нас 57. Цифри просто лякають. Листопад тільки-но починається, але смертельні випадки вже є. Сьогодні 5 число, ми вже маємо 4 дорожньо-транспортні пригоди зі смертельним наслідком. І за вихідні, знову ж таки, буквально вчорашній день, знову 2 дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. Це наїзд автомобілем КАМАЗ на жінку в Борщівському районі, а також зіткнення легкового автомобіля і мопеда в місті Заліщики. В обох випадках люди травмовані, мають переломи, розпочато кримінальні провадження. За статистикою, найчастіше аварії трапляються у суботу, а страждають переважно, за словами правоохоронців, пішоходи. Майже 40% загиблих. Здійснювати такі безглузді вчинки, добре, я розумію, що постраждаєш ти сам. Але ми повинні думати про інших учасників дорожнього руху. І рахуйте більше, щоб цифри нам не говорили. Получається, майже половина дорожньо-транспортних пригод – це трапляється за участю пішоходів. І їх ще можна наполовину розділити, хто проходить проїзну частину встановленого місця, а хто просто йде по узбіччі, вертаючись з роботи додому. Без елементарного світловідбиваючого жилета чи без мобільного телефона, не вмикаючи фонарик. Найпоширеніші порушення серед водіїв – це… Маневрування, це обгін, це недодержання дистанції або інтервалу. Наїзд, проїзд, перехресть. У нас зареєстровано 250 ДТП, які водії були або в алкогольному сп'янні, або наркотичному, або під діями інших препаратів. Таких сміливців на підпитку, яких не лякають високі штрафи і не хвилює власна безпека. На сьогодні патрульним вдалося виявити 750. З п'ятниці на суботу це перевірялися такі райони, як Козільський, Бережанський і Підгаєцький. Відповідно, виявлено три водіїв, керуючи транспортні засоби в стані алкогольного сп'яніння. Кременецький, відповідно, Шумський, Іланівці. Це 5 таких випадків. Це рахуйте всього по 130 статті, тобто керування транспортними засобами водіями в нетверезому стані. І от сьогодні це Чортківський і Заліщики. 6 водіїв таких. Це про що говорити, скажіть? І це всі на тверезому стані, за вихідні. Поліцейські особливо у вихідні посилено патрулюють у місцях, де найчастіше трапляються аварії. Окрім того, зараз також працюють над тим, щоб встановити додаткові дорожні знаки та світлофори на небезпечних ділянках.